Тендітні босоніжки чи розкішні червоні черевички. Близько 600 пар жіночого взуття з'явилось на Алеї Героїв. 10 грудня в рамках всесвітньої акції «16 днів проти насильства» у Чернігові презентували інсталяцію із пар жіночого взуття. Захід пройшов за підтримки працівників поліції та соціальних служб. Щорічно в Україні помирає близько 600 жінок під час домашнього насилля. Звичайно, якби хтось допоміг цим людям, зателефонував поліцію там чи зателефонував би просто банально в двері, їх би можна було врятувати. Врятувати матір для дитини, або ж куди страшніше, врятувати саму дитину. От сьогодні це взуття є таким символом, власне, жертви домашнього насилля. Багато людей виявило бажання долучитись до акції. Серед них і студенти чернігівських вузів, викладачі та просто небайдужі чернігівці. Свої черевички жінки віддають на знак підтримки усіх жертв насилля. Многі жінки, я знаю, дійсно страждають від насилля в сім'ї. Дівчатки, жінки, дії, навіть діти. Тому це дуже актуально в наші дні. Найголовніше – не принести взуття на цю інсталяцію, а найголовніше повідомляти, інформувати жінок, що не потрібно мовчати, потрібно звертатися, тому що допоки ми мовчимо про цю проблему, і жінки мовчать, приховуючи такі ситуації, на жаль, ця проблема і залишиться. Інсталяція жіночого взуття завершує 16-денну акцію проти насилля. Проте протидія насиллю у будь-яких його проявах триває. Наше головне завдання – про те, щоб ці мешти, які ми бачимо в цій інсталяції жіноче взуття, вони не було пустим. Щоб все-таки жінки і дівчата їх одягали на свої живі ноги і ходили легкою ходою по дорозі життя. А соціальні працівники нашого центру і мої колеги по всій Україні обов'язково навчать юрист, психолог, як себе захищати. Після акції все взуття з інсталяції буде передано у безкоштовний магазин «Дякую», де зможе отримати друге життя з новим власником.